З настанням осені населення міст та сіл потерпає від диму та вогнищ, спричинених спаленням листя. Неприємний запах у повітрі – не єдина проблема, з якою зіштовхуються громадяни. Є й серйозні наслідки, адже з димом у повітря виділяється велика кількість отруйних речовин. Радіонукліди – це є солі важких металів, таких, наприклад, небезпечних, як свинець, як ртуть. Це діоксидин, дуже потужний канцероген. Вся гадость, яка виділяється при згоранні опалого листя, пригнічує сльозу верхніх дихальних шляхів, і яка має бар'єрну функцію, яка протистоїть мікробам, вірусам. Відповідно, після вдихання такого коктейлю бар'єрна функція знижується, вона пригнічена, і людина більш підпадає під ризик захворювання гострими респіраторними захворюваннями, грипом. Тліюче листя є не менш небезпечним для здоров'я людини. Одна тона листя, що жевріє, виділяє понад 30 кілограмів оксиду вуглецю, який легко зв'язується з гемоглобіном крові і блокує доставку кисню до тканин організму. Виділяється дуже потужний канцероген, бензпірен. Це одна з п'яти самих сильних канцерогенних речовин, з якою стикається людство. Екологи також б'ють на сполох. Спалювання листя й трави веде до руйнації верхнього ґрунтово-рослинного покриву, адже безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. Знищення природного листяного покриву призводить до збільшення у 2-4 рази промерзання ґрунту. Здається так, що якщо ти спалив мусор, то він просто щез. Але ми повинні знати, що є закон збереження матерії. І що якщо воно згоріло, то воно нікуди не щезло. Просто всі ті залишки того сміття і мусору, вони перейшли в атмосферне повітря, потім в воду, в ґрунт і в кінці кінців в наш організм. Коли ми спалили суху траву, то спалили органічні рештки в самому ґрунті. 2 сантиметри чорнозему, вони формуються на протязі від 200 до 1000 років. І ми от за пару хвилин беремо і ліквідовуємо стільки органічних рештків, які потім не відновити, не те, що нашим дітям, нашим внукам не відновити. Громадяни також проти спалення листя. Те, що це небезпечно для здоров'я, розуміють абсолютно всі. Не можна палити. Обов'язково треба щось десь його, як вам казати, на перегній пускати. Ну, та десь його утилізувати якось, я не знаю, як мідобриво його можна використовувати. Не дозволяється спалювати, бо то все підніметься і так у нас загрязнено. Усе. Спалене листя дуже погано впливає на повітря. Люди цим дихають, і це погано впливає на організм, на легень, на дихання. Альтернатив спалення листя є безліч. Головне – бажання громадян, адже підпал – найпростіший спосіб. Селяни можуть проводити компостування, тобто і це своєрідна технологія, там потрібні певні і знання. В органічному заморобстві метод, як називається, теплі грядки одуму. Що це собою являє? Це ви викопуєте таку, там, де буде грядка, траншею, і в ту траншею фактично засипаєте всі її харчові відходи, знов-таки листя із своїх дачних там ділянок чи пригородніх, дерева обрізані. Також можна і траву скошену, до речі. Закривається потім шаровим ґрунтом, накривається також травою. І фактично відбуваються процеси, котрі, можна сказати, що відбуваються в дикій природі. Вище згадані варіанти більше підходять для сільської місцевості, але в містах проблем зі спаленням листя не менше. Альтернативи є і тут. Комунальні підприємства, допустимо, не вирішили забирати, то варто його таке все-таки десь збирати окремо на окремих полігонах, наприклад, де також можна і їх компостувати, і воно буде джерелом для, наприклад, біогазу. Керуючись статтею 50 Конституції України, яка гарантує кожному безпечне для життя і здоров'я довкілля, кожен з нас має законне право боротися із спалами. Тому будь-який громадянин може звернутися з цього приводу в поліцію і вимагати притягнути порушника до відповідальності.